Середа, 18 квітня, 18:15 на годиннику. Нові правила паркування із гранатами та пістолетами в Сумах. Журналісти вийшли на депутатський грем та докричатися до керівництва. Чоловік виліз на заводську трубу, вимагаючи підвищення зарплати. Це спецкор, і ми починаємо. 9 загиблих уже в аварії в Кривому Розі. У шпиталі помер травмований пасажир автобуса. Винуватцю ДТП власнику Мазди, яка летіла і не поступилася на головній дорозі, вже вручили підозру про скоєння злочину. Нагадаю, учора в середмісті Кривого Рогу легковик влетів у маршрутне таксі, а те у пасажирський автобус. На місці загинули 8 і 20 потрапили до шпиталю. Ці кадри, які миттєво розійшлися соцмережами, стали символами страшної аварії. Дівчина на відео, Катерина Коротич, її мати Алла, була у цей день у злощасній маршрутці. Просто чоловік їхав на зміну. Жінка загинула одразу. Тепер донька не може пробачити собі, що не вмовила свою 58-річну маму піти на пенсію. З самого дитинства, коли я бачила, що вона на трьох роботах, без вихідних, 10 років, 15 років, я все не могла дождатися моменту, коли ж я наконець встану на ноги, і мама тепер буде віддихати, мамі тепер буду допомагати. Але вона не погодилась. Я її так просила, і мені так хотілося, щоб вона жила одна. Ми вже виросли, ми вже взрослі, ми так хотіли їй допомогти, щоб вона пожила для себе, щоб вона була красива, щоб вона путешествувала. Подруга Алли, Лариса Шкута, твердить, того дня в неї було погане передчуття. В цей день утром чомусь встала і мені не спалось. Якась така тривога була, що так волнительно, так як-то переживала, що хтось із близьких. І, мабуть, якесь передчуття було. Люди у місті приголомшені. Вони несуть на місце аварії квіти та свічки. Серед людей чимало родичів загиблих. Їм зараз найгірше. Поруч чергує швидка. Лікарі допомагають заспокійливим. Трагедія на цьому перехресті трапилася близько 6 години ранку. Водій Мазди поспішав на автовокзал разом з сином. Проігнорувавши дорожні знаки, вилетів із другорядної дороги та врізався в маршрутку, в якій було понад 20 людей. Від потужного удару вона вилетіла на зустрічну смугу та зіткнулася з автобусом. Усі загиблі працювали на одному підприємстві. Сьогодні тут вивішують їхні фото з чорними стрічками. На комбінаті вже пообіцяли взяти на себе організацію поховань і виплатити родинам загиблих по 100 тисяч гривень. Збирають гроші і їхні колеги. З Сереги залишилось троє діток. Дочка 18 років, вторая дочка 12 років і синок неповних 3 роки. Звісно, велике нещастя постигло. Оказуємо допомогу всячеку, підтримку сім'ї. Це жахлива трагедія. Мені просто важко добрати слів. Ми забезпечимо всіляку підтримку та допомогу родинам загиблих, а також тим, хто досі перебуває в лікарні внаслідок цієї ДТП. У лікарні досі лежать 14 людей. Один чоловік у реанімації у вкрай тяжкому стані. Прогнозів медики наразі не дають. Це тяжкі сочетані травми, де задіяні і травми головного мозку, і травми органів грудної клітки, брюшної полості, опорно-двигательного апарату. Поліція офіційно спростувала чутки, що за кермом Мазди нібито був парубок чи його дівчина. Правоохоронці кажуть, кермував легковиком 67-річний чоловік. Він нині у лікарні під конвоєм. Наскільки відомо слідству, у чоловіка досить серйозна хвороба, йому стало зле, ми були вимушені викликати швидку допомогу для того, щоб йому надали медичну допомогу. І тоді вже було прийнято рішення про його госпіталізацію. В поліції є досить доказів для того, щоб достеменно на даний час знати, що за кермом був саме той чоловік, якому вручене письмове повідомлення про підозру. Чоловіка доправлять до суду, щойно дозволять лікарі. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Яків Носков, Ольга Павловська, Олександр Куліш та Андрій Хуповка. З Кривого Рога. Спецкор. 2+2. 100-кілограмове відлуння війни знайшли і підірвали на Дніпропетровщині. Огонь. Авіабомбу виявили місцеві фермери в полі біля села Садове. Вони одразу викликали поліцію, коли ж приїхали фахівці надзвичайної служби, виявили, бомба і досі вибухонебезпечна. Її знешкодили в той самий день на безпечній відстані від села.
І ще один загиблий за добу. Біля Зайцево загинув боєць 24-ї залізної бригади. Бойовики використовують увесь наявний у себе арсенал зброї. Від снайперських гвинтівок до мінометів і гармат БМП. А з появою Зеленки ще й почастішили рейди диверсійних груп ворога. Олександр Загородний продовжить. От і все. Була хата. Нема більше хати. Чесно кажучи, цей будинок уже давно стояв напіврозваленим, але останніми днями бойовики його повністю зруйнували. Це Зайцеве. І це війна. Потрощені хати, спалені сараї, поламані вибухами дерева. Військові спочатку рахували прильоти ворожих снарядів, але вже збилися. Сарай розвалило і прямо перед зілом був постріл, і він просто був розбитий. Ви встигли відтягнути техніку, так? Ні, зіл розбило повністю. Командир показує на терикон. Там сидять ворожі спостерігачі. З тієї висоти вони й коригують вогонь артилерії. На те, що за спинами українських бійців живуть мирні люди, не зважають. Снаряди бойовиків потроху добивають вцілілі будинки. Сьогодні в день ворожі гармати мовчать, але працюють їхні кулемети. Поки усі ховаються від ворожого обстрілу, голий до пояса Олександр Григорович копає грядку. Чоловік ретельно перетрушує землю, вибирає кожен бур'янець. Так він виконує останню волю свого найкращого друга, старшого сержанта Михайла Шозди. Учора ворожий снайпер обірвав його життя. Лише у суботу вони усі разом святкували день народження Михайла. 50 років. От післязавтра вже треба їхати на похорон. Він же, коли м'ясо купляв, і цибульку купив, і коробчик, петрушку. Там наші плани були такі, щоб мати свою зелень. І він хотів теж посадити? Так, так. Тепер от я перекопав. А? Тепер ви посадите. Остання просьба. Поки Григорович копає свій город, його прикривають молоді бійці. Їхня позиція у цій старій напіврозваленій хаті. Вони не відволікають чоловіка запитаннями. Розуміють, він має скопати грядку до дощу і посадити цибульку, як хотів його найкращий друг, старший сержант Михайло Шозда. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Віталій Овсяніков. Спецкор 2+2. Сила переконання, пістолети та гранати. В Одесі суперечка за місце для автомобіля закінчилася стріляниною. Усе сталося просто біля житлових будинків. Окрім зброї, учасники конфлікту застосували також світло-шумові гранати. Постраждали учасники конфлікту та охоронець стоянки. Трьох чоловіків шпиталізували. Поліцейські затримали 16 людей. У них вилучили травматичну та вогнепальну зброю. Усіх доправили до відділку з'ясовувати, зокрема, хто саме відкрив вогонь. Поки що випадок кваліфікували як хуліганство. Фрагмент суперечки із стріляниною місцеві жителі зафільмували на телефон. Протест на висоті 30 метрів у Сумах. Працівник котельні видерся на трубу підприємства і просидів там майже годину, вимагаючи від керівництва виплати боргу по зарплатні. 34-річний чоловік погрожував стрибнути з висоти, якщо гроші сьогодні не віддадуть. На місце викликали рятувальників, швидку та поліцію. Вони намагалися переконати його добровільно спуститися, і зрештою їм це вдалося. Наразі протестувальника відвезли до лікарні, а поліція з'ясовує подробиці інциденту та розмір суми, яку йому заборгували. 2 роки тому на цій трубі так само протестував інший працівник і таки домігся виплати зарплати. Дон Жуан Сумський на Сумщині, депутат обласної ради, не хоче визнавати своїх 2 позашлюбних дітей. Принаймні про це стверджують вже 2 панянки, які одночасно звернулися до суду щодо встановлення факту батьківства та нарахування аліментів. Одна з жінок навіть записала відеозвернення та розмістила його в соцмережах, після чого з'ясувалося, що все ж таки депутата нібито ще є позашлюбні діти. Скільки їх і чи справді всі його, дізнавалися наші кореспонденти. У вас є все, а в нас нічого. Так називається скандальний відеоролик, що виклала 26-річна жінка на своїй сторінці в соцмережі. Розпочинається він щемливим дитячим плачем, після чого звучить і саме зізнання. Визнати Демиху Сергія Васильовича рідним батьком дитини. Прошу провести експертизу ДНК. Ми розшукали Катерину Лешукову в Конотопі, де вона живе разом зі своєю 1,5-річною донечкою. Стверджує, батько дитини – депутат облради. Це моя донечка Мілена Сергіївна.
то донька обласного депутата Сергія Демехи. Її взаємини з депутатом розпочалися 3 роки тому, розповідає жінка. Тоді вона працювала в нього помічницею. Дізнавшись, що той одружений, хотіла припинити стосунки. Утім, не вдалося. Він і газовим балончиком травив мене, і бив мене прямо на роботі. Були свідки. Я сказала йому, що я вагітна. Він сказав, не дай Боже, зробиш аборт, я тобі голову відіб'ю. Свідком любощів депутата Екатерини була її бабуся. Жінка каже, чоловік неодноразово обіцяв їх підтримувати. Я в нього попитала, кажу, зачем ти з нею зв'язувався? Тобі ж 40 років. Зачем ти з нею зв'язувався? На це він сказав, все буде нормально. Ми з жінкою не живемо. У нас діток немає. Із народженням дитини їхні взаємини майже припинилися, каже жінка. Мовляв, ні зустрічей, ані обіцяної помочі. Тоді вирішила звернутися до суду. Готуючи документи, познайомилася ще з однією жінкою, донька якої була схожа на її Мілану. Я знала, що у Мілани є сестричка. Я з нею, ми спасалися, у неї історія також нехті. Те ж саме, всі залякування. А от і ймовірний батько дитини – Сергій Демеха. Чи визнає позашлюбних дітей – відповіді уникає. Зокрема, стосовно дитини Катерини. Вона моя помічниця була, вона працювала у міського голови секретарем. Депутат у скандалі винуватить політику та голову міста. Саме міський голова Артем Семенігін знімав, ну, його оператор знімав це відео, звернення і, можливо, саме за його вказівкою це все було зроблено. Це просто животне, цей Демеха – це животне. А це очільник міста Артем Семенігін. Він радить депутату уважніше порахувати своїх нащадків. Він мені не один раз розповідав, що у нього не одна дитина взагалі по конотопу, і не тільки в конотопі. Ну, я знаю, що є Златослава у нього дитина, є Мілана дитина, ще хлопчик десь є. Тобто він, у нього багато дітей, але не від власної дружини. Тож, чиї діти? Розплутувати конотопську мелодраму незабаром будуть вже в суді. За участю як депутата обласної ради, так і 2 жінок. Хоча сам відповідач Сергій Демеха вже готовий до того, що претенденток на аліменти від нього може бути більше. Депутат твердить, він визнає та підтримуватиме всіх своїх нащадків, батьківство на яких підтвердять експертиза і суд. Мені сказали, що і ще там ще декілька жінок хочуть привести, ну, звинувати. В общем, зробили з мене секс-гіганта, ну це дуже добре. Адвокат, до якого звернулися обидві жінки депутата, каже, довести батьківство в суді може ДНК-експертиза. Також до уваги беруться телефонні розмови, листування та свідчення друзів. Оскільки це во многому був факт общеізвісний, є определені доказательства, були елементи признання. Аліменти нараховуватимуться з моменту подачі заяв. Якщо суд задовольнить позов, виплати будуть чималими. Адже в декларації депутата 4 квартири, 2 машини, земельна ділянка та депутатська зарплатня. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, 2+2. Продам недорого. Гранатомет чи автомат офіцер української армії привозив з АТО зброю і збував на Чернігівщині. Так, чинний офіцер української армії заробляв собі на хліб з маслом. Чоловіка затримала СБУ прямо на території військового містечка під час спроби продати 2 гранатомета за 18 тисяч гривень. Дилером виявився командир роти. Окрім РПГ, у чоловіка вилучили 5 гранат F1 та РГД-5 і майже 140 патронів калібру 7,62. Майже 1,5 року справедливості намагаються добитися родини загиблих у моторошній ДТП на Київщині. Тоді п'яний військовий врізався в автівку. Усі 3 пасажирів загинули, а сам винуватець увесь цей час ховається по лікарнях. Іван Гребенюк, докладніше. Ось місце трагедії. 53-й кілометр траси Київ-Одеса. Тоді кермувальник протаранив іншу легковушку. Загинули 3 людини, а сам винуватець вижив і, здавалося, не уникне покарання. Однак через 1,5 роки після трагедії не тільки не відбулося жодного засідання суду, а й сам горе-водій десь зник. Ось ті моторошні кадри перших хвилин після ДТП. На місці не тільки поліція, а й військові, адже винуватець Ярослав Поправка на той момент служив у Васильківській військовій частині. У його крові тоді виявили 3 проміли алкоголю. Це як пляшка горілки. У такому стані він їхав на роботу. Зараз я стою і запах легкий відчуваю. Я помиляюся?
Ну, може, відчуваєте, ну, тест нічого не показав. Позавчора дав живого. А це родина одного з трьох загиблих товаришів. Дружина Антоніна не стримує сліз через утрату і через несправедливість. Наказати, щоб чоловік був наказан. Дочка іншого загиблого каже, із 7 призначених засідань суду ні винуватець ДТП Ярослав Поправка, ані його адвокат на жодне не з'явилися. У нас не виходить, видимо, привлечення якогось общественного внимания – це єдиний вихід, тому що по-другому з помощью документів нічого не виходить. 8-ма спроба розпочати суд. Винуватець і його адвокат знову не прийшли. Лише передали довідку про те, що Поправка хворіє. Родичів приголомшує поведінка обвинувачення. Прокурор, попри трьох загиблих, просить узагалі припинити провадження. Без коментарів. Пане прокурор, ну є тяжкий злочин. Ви сьогодні представляєте обвинувачення і ви просите припинити це судове провадження. Ну це як мінімум дивно виглядає. За збігом обставин суддя у справі про п'яну ДТП з трьома смертями Сергій Корнієнко у грудні 17-го року теж потрапив у схожу історію. Збив насмерть людину і начебто був на підпитку. Тоді слідство встановило, що загиблий перебігав дорогу не по переходу, страждав на тяжку хворобу, а відтак міг померти не від удару суддівського авто. Те, що суддя був під чаркою, не довели. На спробу прокурора зупинити нинішній процес реагують адвокати. Суддя Корнієнко пішов до нарадчої кімнати. Захист потерпілих родин припускає, прокуратура затягує процес, щоб уберегти військову частину, в якій служив обвинувачений Поправка, від виплат родинам потерпілих. Сума даних позовів, там їх подано 3, дорівнює приблизно більш мільйона гривень. Відповідно, військова частина є відповідачем в даному кримінальному провадженні. Чи то через присутніх журналістів, чи з якихось інших причин, суд відмовив прокурору і вперше за півтора року постановив розшукати, з'ясувати стан здоров'я і привести Поправку силою на наступне засідання. Нам вже знадобилася лише година, щоб це зробити. Ось квартира Поправки в Білій церкві. Двері відчинили його дружина та донька. Про суд дізнаються від журналістів, а не приходив раніше через стан здоров'я. Ну, все, терпимо. 4 січня ампутували ногу. А до цього чого він не ходив на суди? А він не міг ходити. Він навіть нам в машину не міг пройти сісти. Чи може такий стан обвинуваченого стати причиною для звільнення від відповідальності, мають з'ясувати правоохоронці. Родини загиблих відступати не збираються і попри півторарічну тяганину все ще вірять у справедливість. Іван Гребенюк та Валерій Сутюк, Спецкор, 2+2. Вибух у небі просто під час польоту в американського літака раптово вибухнув двигун. Загинула жінка, що одного пасажира ледь не висмоктало в розбитий ілюмінатор. Пілотам вдалося екстрено посадити лайнер у Філадельфії. Літак американської компанії Southwest Airlines вилетів із Нью-Йорка. На борту 143 пасажири. За 4 години вони мали дістатись Далласа. Звичайний політ, аж раптом вибухає лівий двигун. Пасажири згадують, літак різко знизився на кількадесять метрів. У соцмережі поширюють відео, усі пасажири в кисневих масках, а величезний літак трясе. Після того, як пілоти посадили літак, одну жінку одразу відвезли в лікарню, однак врятувати її не встигли. Чому в небі вибухнув двигун, досі невідомо. Революція у Вірменії. Третій день масштабних протестів у Єревані. Люди вийшли на демонстрацію проти Сержа Саргасяна, який після 2 президентських термінів став прем'єром. На ключову посаду після зміни Конституції його напередодні призначив такий парламент. Упродовж 15 днів політик пообіцяв сформувати уряд. Протестувальники намагаються всіляко тому завадити. Поліція з ними не церемониться, вже десятки заарештованих. Сінького ранку і до пізньої ночі тисячі протестувальників блокують центральні вулиці Єревана. Поки одні перекривають проїжджу частину, решта колоною рушає до парламенту та до резиденції прем'єра. Кожен рух мітингувальників під пильним наглядом поліції. Правоохоронці повсюди. Від людей відгороджуються щитами. Навколо урядових будівель натягують колючий дріт. Найактивніших протестувальників одразу затягують до автозаків.
Лише за сьогодні заарештована майже сотня протестувальників, серед них багато неповнолітніх. Утім, відступати ніхто не планує. По обіді лідери опозиції на чолі з Ніколом Пашиняном збираються на екстрену нараду. Вирішують, що робити далі і як не допустити в країні авторитаризму. Те, що відбувається на вулицях, називають не інакше, як оксамитовою революцією. Парламентарії на багатотисячні протести не зважають. Напередодні таки призначили Сержа Саргсяна прем'єром. Його кандидатуру висунула керівна партія, яку він сам і очолює. Ми вже можемо формувати уряд, процес буде недовгим. Ми можемо відзначити, що перехід до парламентської республіки, передбачений Конституцією, був здійснений належним чином. 10 років Серж Саргсян очолював Вірменію, зблизився з Росією та долучив державу до створеного Москвою митного союзу. Його президентські повноваження закінчилися минулого тижня. І саме тоді країна офіційно перейшла до парламентської форми правління. Прем'єр у Вірменії тепер головна посада. І на відміну від президента, очільник уряду може переобиратися необмежену кількість разів. Мар'яна Зінковська, Олександра Мишкіна, Спецкор, 2+2. Пил в очі Ірана крила небувала, піщана буря та український авіаносець із китайським прапором підкорив світ. Перечекайте рекламу, ще побачимось. Химерна стихія, іранське місто Єз накрила потужна пилова буря. Жителі історичного міста в соцмережах публікують апокаліптичні фото та відео. Куряву геть закрило небо, у деяких районах не розгледіти навіть сонце. Лихий буревій розносить пил по всьому місту. Швидкість вітру становить понад 100 км за годину. Місцеві ЗМІ повідомляють про 10 потерпілих. Фейки їх окупанти вигадують, знімають та ретранслюють просто на передовій, наражаючи на смертельну небезпеку цивільних. А коли навіть на такі ворожі провокації наші хлопці не ведуться, бойовики щоразу влаштовують справжню війну. Відповідно, жодної тихої доби на передовій біля моря під час теоретичного перемир'я не було. Із передової біля Водяного щойно повернулась наша знімальна група. У нас всі дерева мертві, лишилося лише 3 живих. Дерева на позиціях українських морпіхів біля Азова мертві не через засуху. Їх повбивали окупанти. Там зніміть дерево, там видно, як вони прицільно стріляють по нам. Нині 1.5 тижні, відколи у квітні 18-го на Донбасі мало би запанувати великоднє перемир'я. От тільки наші хлопці на нулі так його і не почули. Ми почисли оружие, все сложили своє, думаємо, будемо починати обустраювати, воно якраз і... Погода така. Відверто була надія, що не будуть стріляти. 9 часов утра буквально ми стоїмо посреди поля. 120-ї. Сразу 8, потім 4 82-х, да? І 2 СПГ. І не відчули. Адже жодної тихої доби, починаючи від того таки Великодня, морпіхи, як не старалися, пригадати сьогодні не змогли. З сапорської сторони провокуючі обстріли. Сидять снайпера з крупнокаліберною зброєю. Називають себе морською піхотою. Вистріли РПГ дуже часті. Виїжджає дуже часто БМП, ще й не одна. У нього є мрія. У свої 20 оператор вірить, що колись викопає і збудує метро до столичної Троєщини. Але зараз він чатує власноруч викопаному окопі на передовій. Я навчався в університеті і мені набридло, я вирішив піти в армію. Так от. В університеті скучно, тут весело. Наприклад, веселими, розповідає боєць, у них на позиціях зазвичай видаються ранки. А от сьогодні буквально там, де ви от йшли, по окопчику сюди, там сьогодні у нас чоловік пішов, то по ньому снайпер працював. Хлопці кажуть, останнім часом зі сторони окупованих пікузів чужинці взялися гатити ще й з ПТРД. Ще більше людину переламає. По людях і ще потужнішими за кулеметні протитанковими набоями. 14,5 калібр.
протитанкове ружьё, наверное. Да. Пам'ятаєте початок кримської окупації, коли Путін на одній з тодішніх своїх прес-конференцій заявив, що, мовляв, перед своїми зеленими чоловічками він поставить жінок та дітей і подивиться, що робитимуть за таких обставин українські бійці. Так от, на цій ділянці фронту, на Приазов'ї, тепер бойовики використовують саме таку тактику. Схема примітивна і жорстока. Вони провоцирують нас постійно. В них з 11 часов працює ОБСЄ. І вони от стараються, думають, що ми зараз, ну, не відпрацюють, і ми туди. І втілюють ту таку схему у життя окупанти, щоразу пригадуючи настанову кремлівського українофоба. Вони, виходить, там ховаються в домах, ми по ним, ну, стріляємо, от, там, з РПГ такого. От, а вони потім туди приводять місцевих жителів, які кажуть, що от обстріляли бабушки сарай. Але й то геть не увесь творчий арсенал режисерських прийомів запорєбрікових фейкометів. Ми наблюдали чоловіка, який копає. Просто він, ну, така форма у нього гражданська, якась непонятна. І він, не боясь, от на бруствер вилазить і копає спокійно. Таке впечатлення, він так постійно вниз посматриває, там, як будто йому хтось командує там. Зазвичай, кажуть хлопці, на таке діло не реагують. Тоді вороже кіно швидко закінчується, і чужинці починають справжню війну. Відповідно, саме тієї миті творчо говорити заспокійливим розпочинає українська зброя. З передової на Приазов'ї Олександр Моторний, Андрій Марченко та Юрій Клименко. Спецскор 2+2. Розсікаючи хвилі під гул злітних літаків, Піднебесна показала, який корабель міг би бути на озброєнні українського флоту. На першому та єдиному авіаносці Народно-визвольної армії Китаю відбулися масштабні навчання. Палубні винищувачі «Шеньян-Джей-15», зроблені на базі куплених в Україні Су-33, неодноразово злітали з палуби, моделювали повітряні бої, розвідку та враження надводних цілей. Ну, а українським військовим лишається і сумом спостерігати за такими навчаннями, бо не лише літаки китайці скопіювали з куплених в Україні. Сам авіаносець – колишній український авіаносний крейсер «Варяг», проданий у 90-ті в Макао під розважальний центр. Утім, китайці вирішили, казино почекає, і закінчило оснащення авіаносця. Результат на ваших екранах. І на завершення, вони йдуть самі через зарплату, через ставлення, через брак розуміння, що робити далі в окопах. З армії йдуть досвідчені офіцери, солдати, які пройшли горнило війни з 14-го року. Ті, хто міг би вчити і обороняти українців, ті хлопці бачили, що таке війна. Вони знають і вміють воювати, але вже не хочуть. Це явище масове і його не приховати. Докладніше в наступному сюжеті. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. 4 роки тому, важачи життям зі старою радянською зброєю і поламаною технікою, добровольці, солдати та офіцери знищеної української армії зробили те, в що, здається, ніхто й не вірив. Зупинили розхвалену російську армаду. Огонь по на вкадирівські! Офіційно відтоді загинули 2383 солдатів та офіцерів, і на 4-му році війни сюжети з фронту – буденність. Таке собі інформаційне тло під каву в комфортних і затишних містах. Утім, хиткий затишок може зникнути миттєво. Просто уявіть, якщо раптом бійці з синьо-жовтими нашивками на рукавах залишать свої позиції. Нині це виглядає не так фантастично. Досвідчені, загартовані в боях 14-15 років армійці вже звільняються з лав Збройних сил. Це совок. Валерій Матвійчук 14-го починав солдатом у батальйоні «Донбас». Згодом очолив механізовану роту 93-ї бригади. У січні 18-го офіцер пише рапорт про звільнення. Найважчі бої, розповідає військовик, ніщо порівняно з паперовою роботою і радянським ставленням командування до підлеглих, яке знову потроху повертається до армії. Представте собі, я приїжджаю на ВОП, там, де стоять мої хлопці. І мені кажуть, тут приїжджав якийсь полковник з великими погонами. І сказав, що це у вас тут окурки валяються в окопах. Бойовий офіцер Віталій Баранов керував цілим батальйоном 81-ї бригади в Донецькому аеропорту. Звільнився з 17-го року. Офіцер розповідає, що служити разом із людьми, які взагалі не розуміють, що таке армія, не може і не хоче. І ті всі, які в 14-му році не захотіли захищати батьківщину, в 16-му році вони всі повернулися. І повернулися на які посади? На керівні посади. Президент тим часом чи не щотижня відвідує фронт, заявляє про успішні реформи в армії та перехід на стандарти НАТО. Та інформація, яку я маю на сьогоднішній день, свідчить про
дуже високий бойовий дух і дуже високий рівень дисципліни в вашому підрозділі. Оптимізму президента не поділяє військовий експерт Юрій Бутусов. За словами журналіста, реформи в Збройних силах зазнали фіаско, а бойові офіцери замість підготовки солдатів займаються паперовою роботою. Замість стандартів НАТО – застарілі радянські статути. Звичайно, зараз це війшло в повне протиріччя з тими офіцерами, які зробили справжню бойову кар'єру під час війни. Натомість у Міністерстві оборони заперечують масовий відхід бойових офіцерів. Навпаки, генерали звітують, що за 4 роки наростили до 150 тисяч резервістів. Звільняється не більш 10% офіцерів, які набули право на звільнення. 10%. Це перше. По-друге, ми бачимо системне управління от такими постами, які виникають в нужний момент, в нужному місці. В цих надважких умовах є люди, які в армії залишаються, які навіть коли звільняються, від армії далеко не відходять. Судячи по тенденціям, я думаю, що скоро прийдеться повертатися до своїх військових справ. Що ви маєте на увазі? Думаю, що буде війна. Але загартовані в боях сержанти та офіцери, резюмує журналіст Бутусов, не повинні воювати зі стосами паперів, а стати до керма українського війська. Дмитро Мороз, Іван Головач, Андрій Вєтошкін, Андрій Опанасенко, Спецкор 2+2.